Стоунхендж – це одна із найвідоміших мегалітичних пам'яток у світі, розташована на рівнині Солсбері в Англії. Ця дивовижна споруда, яка, без сумніву, викликає захоплення і загадку, привертає увагу вчених, археологів та туристів з усього світу. Щоб зрозуміти, чому Стоунхендж є таким феноменом, варто розглянути його виникнення, розміри, будівництво, теорії щодо його призначення, а також конспірологічні погляди на цю загадкову споруду. Будівництво Стоунхенджу почалося приблизно 3000 років до нашої ери, а його завершення відбулося близько 2000 років до нашої ери. Спочатку на цьому місці була зведена кругла яма, оточена дерев'яними стовпами. Це місце могло служити святилищем або ритуальним центром для древніх племен, які населяли цю територію. Пізніше почали з'являтися камені, які привертали увагу своєю величчю та вагою. Вчені вважають, що Стоунхендж будувався протягом кількох етапів і його форма змінювалася з часом. Стоунхендж складається з величезних кам'яних блоків, відомих як сарсен і блют. Основні сарсени важать приблизно 25 тонн і досягають у висоту 4,1 метра. Ці камені зазвичай виготовлені з пісковика, який був видобутий з місцевих кар'єрів. Усього в композицію входить близько 80 каменів, які утворюють круглу структуру. Блюти, менші камені, важать близько 2-5 тонн і складають внутрішнє коло. Важливо зазначити, що ці камені були доставлені з різних регіонів, сарсени – з місцевих кар'єрів, а блюти – з Уельсу, що знаходиться приблизно за 250 кілометрів від Стоунхенджу. Згідно з офіційною теорією для переміщення каменів, які важили до 25 тонн, стародавні будівельники, ймовірно, використовували прості технології, такі як дерев'яні важелі, ролики та системи канатів. Дослідження показали, що для транспортування блютових каменів могли використовуватися човни, які рухалися по річці, а потім вони переміщувалися на суші до місця будівництва. Справжні будівничі Стоунхенджу залишаються невідомими. Археологи вважають, що його зводили місцеві племена, які могли мати глибокі знання в обробці каменю та інженерії. Вони використовували прості засоби, такі як дерев'яні важелі, для переміщення та установки каменів. Важливою частиною будівництва була координація праці, адже для зведення такої грандіозної споруди потрібні були зусилля багатьох людей. Дослідження показують, що це могло бути пов'язано з релігійними або соціальними потребами, адже будівництво Стоунхенджу вимагало організації та участі великої кількості людей. Згідно з археологічними даними, на території Стоунхенджу були знайдені поховання людей, що свідчить про те, що це місце могло мати значення для ритуалів. Деякі дослідники вважають, що Стоунхендж міг слугувати своєрідним храмом або святинею для древніх племен, які прагнули зв'язку з божественними силами. Офіційні теорії щодо призначення Стоунхенджу базуються на археологічних дослідженнях і наукових висновках. Ось кілька основних версій. Релігійний центр. Дослідники вважають, що Стоунхендж міг бути святим місцем для релігійних ритуалів. Це могло включати обряди, пов'язані з поклонінням богам, духам предків або природі. Археологічні знахідки, такі як поховання і артефакти, свідчать про те, що місце використовувалося для ритуалів, які мали важливе значення для стародавніх племен. Місце поховання. Деякі дослідження вказують на те, що Стоунхендж міг виконувати роль місця для поховання. Біля пам'ятника знайдені численні поховання, що свідчить про те, що цей комплекс міг слугувати для вшанування померлих членів спільноти. Соціальний центр. Стоунхендж також міг бути місцем збору для стародавніх громад. Це могло бути місцем зустрічей, де проходили обговорення соціальних і політичних питань, а також проведення свят і фестивалів. Така соціальна функція підкреслює роль Стоунхенджу як важливого культурного центру. Ці теорії намагаються пояснити, яким чином Стоунхендж служив стародавнім людям і яку роль він відігравав у їхньому житті, надаючи нам можливість глибше зрозуміти цю загадкову пам'ятку. Стоунхендж – це не просто археологічна пам'ятка, а дивовижний свідок нашого минулого, що приховує безліч таємниць і загадок. Коли ми задумуємося над його походженням, важко не відчути, що тут криється щось більше, ніж просто камені, укладені в певному порядку. Як могли стародавні племена, що жили тисячі років тому, вирізати та переміщати такі величезні камені на значні відстані? Які технології вони мали в своєму розпорядженні, щоб впоратися з таким складним завданням? Відповіді на ці питання часто здаються недосяжними.
Ці питання підштовхують нас до розгляду численних конспірологічних теорій, які намагаються пояснити не тільки сам процес будівництва, але й можливе призначення Стоунхенджу. В цих теоріях ми можемо знайти відповіді на запитання, які традиційна наука часто ігнорує. Серед численних конспірологічних теорій, що оточують Стоунхендж, одна з найцікавіших стосується його будівництва і передбачає, що для створення цієї величної споруди були використані не тільки прості механічні засоби, а й надприродні або інопланетні технології. Прихильники цієї теорії вважають, що Стоунхендж був зведений за допомогою інопланетних цивілізацій, які мали доступ до технологій, що перевищують людські можливості того часу. Вони стверджують, що стародавні люди не могли самостійно вирізати, переміщувати та встановлювати такі важкі камені, як сарсени і блют, без сторонньої допомоги. Згідно з цією теорією, інопланетяни могли використовувати свої космічні кораблі або інші технології для транспортування каменів з великих відстаней, можливо, навіть з інших планет або з інших частин світу. Це пояснює, чому стародавні племена, які жили в епоху Стоунхенджу, могли мати такі обмежені ресурси і технології, але все ж таки здатні створити таку грандіозну структуру. Прихильники цих теорій часто посилаються на стародавні тексти та легенди, що говорять про контакти з інопланетянами або богами, які мали технології, що перевершують сучасні. Вони вважають, що багато з цих легенд могли бути спогадами про справжні події, які відбувалися під час будівництва Стоунхенджу. Таким чином, конспірологічна теорія будівництва Стоунхенджу ставить під сумнів традиційні уявлення про стародавні технології і вказує на можливість існування незвичайних, навіть містичних сил, які могли вплинути на формування цієї величної архітектурної пам'ятки. Стоунхендж як астрономічна обсерваторія. Однією з найбільш популярних теорій є концепція про те, що Стоунхендж слугував астрономічною обсерваторією. Прихильники цієї ідеї вважають, що древні люди використовували його для спостереження за небесними явищами, такими як сонцестояння та місячні фази. Розташування каменів свідчить про те, що вони могли використовуватися для визначення точних дат, що дозволяло планувати сільськогосподарські роботи. Наприклад, під час літнього сонцестояння сонце сходить точно в центрі входу Стоунхенджу. Це свідчить про те, що древні племена могли мати глибокі знання астрономії, здатні відстежувати рухи небесних тіл. Глобальна мережа енергетичних точок. Інша теорія говорить про те, що Стоунхендж є частиною глобальної мережі енергетичних точок, які з'єднують різні мегалітичні споруди по всьому світу. Прихильники цієї ідеї вважають, що камені можуть мати особливі властивості, які взаємодіють з Землею та космосом, створюючи енергетичні потоки. Це пов'язується з концепцією лей-ліній, невидимих ліній, що з'єднують священні місця. Дослідники стверджують, що ці енергетичні поля можуть мати вплив на здоров'я людей і емоційний стан, а також використовуватися для проведення ритуалів, пов'язаних із природою та космосом. Експерименти з природними явищами. Деякі конспірологи вважають, що Стоунхендж використовувався для експериментів із природними явищами, такими як магнітні поля або сонячна енергія. Прихильники цієї теорії вважають, що стародавні люди могли бути обізнані з магнітними властивостями каменів, з яких побудований Стоунхендж. Вони вказують на те, що деякі з цих каменів, зокрема, блют, містять магнетит, який може взаємодіяти з магнітними полями Землі. Отже, вірити в конспірологічні теорії чи обрати офіційну версію – це рішення, яке залишається за вами. Кожен має право на свій вибір і свою точку зору щодо загадковості Стоунхенджу. Проте, незважаючи на те, яку теорію ви підтримуєте, варто замислитися над тим, яку таку давнину люди змогли створити таку грандіозну мегалітичну споруду. Ця загадка залишається відкритою і продовжує надихати численні дослідження, спекуляції та фантазії, а також запитання про наші корені і можливості. Стоунхендж з його величністю і таємничістю нагадує нам про те, що навіть у сучасному світі існує ще багато незрозумілого, що чекає на своє відкриття. До зустрічі, друзі!